Віктором Вікторовичем. Він в Криму працював. Він буде, як він сказав, з членами родини, з дружиною, він буде на показі. Дійсно, ми в Криму теж дуже здивовані тим, що немає, знаєте, прямих рейсів між Сімферополем. Ну, є ще з 1 червня там по перше якісь. І той потяг, який йде, це не проблема Львова, це проблема державна, але все одно ми думаємо, що має бути просто прямий рейс. І вони мають бути достатньо, можливо, підтримані львовською і кримською владою, щоб люди могли більш з'їздити один до одного. Не тільки влітку. Ми, як кримські татари, знаєте, ми вже майже все починаємо з нуля. Ви просто спробуйте уявити, що у вас не було на своїй землі 50 років. І не тільки вас не було, а там, де ви були вигнані, вам все заборонялося. У вас не було ні шкіл, нічого. І ви, коли вже отримали можливості, вибрали її, то ви маєте за все братися одночасно і багато чого з нуля. Театр відроджувати, підручники писати, а нема кому писати, бо авторів підготувалися. І все таке інше. І тому, коли ми за все це беремося, для нас є дуже важливим для того, щоб наші діти, вони одночасно пізнавали всіх тих, хто навколо. Ну, ви звернули увагу, ми майже всі спілкуємося, ну, можливо, не так чудово, як ми самі, але українською мовою. Це не є феномен. Наші батьки, наші брати, старші, вони так спілкуються мовою тих людей, серед яких вони живуть на ній. Таджикською, узбецькою, киргизькою. І в нас є дуже багато проєктів, які пов'язані з регіонами України. І перше ми починали з Львова, Львівським університетом. Діти приїжджали, дружили родинами. Ми реалізовували різні гуманітарні проєкти, щоб такі просвітницькі. Це треба розширювати. Це, я не хочу, знаєте, не хочу тут згадувати, можливо, слово те, яке використовує Путін для Росії, але щось іншого не знаходжу. Як він каже, духовні скрепи. Ну, є таке слово російське, так? Але нам треба просто об'єднувати серця людей. Людей, які живуть в Криму, Львові, Чернігові, Житомирщині. І комунікація тут є один з таких механізмів, який це дозволяє. Це дійсно.